Хоч у свята, хоч у будні, приємно зібратися з порідненим душам, поспілкуватися, поділитися радістю, розділити невдачі. Переконуєшся, що таке спілкування дає більше, ніж можна усвідомити. Особливо воно корисне для людей з особливими потребами. Ось на цей раз для працівників Центру культури та дозвілля привід для згуртування своїх підопічних став День глухих. Тут є що побачити, про що поговорити. У залі оформлено фото виставки з життя глухих, стенди в колі друзів, праця та відпочинок, родина, є і стіна газета з новинами буднів. А сьогодні Тетяна Владика, Назар Кулик, Наталія Жолудєва, Анна Глухенька до Дня глухих організували святковий концерт. У гості прийшли міський голова Анатолій Білей, секретар виконкому міської ради Марія Степанків, директор меблевого підприємства «Явір» Андрій Приймак, священник Тарас Дзьоба. Ви особливі, ви чудові люди. Знаю, що нелегко вам жити у сучасному нашому суспільстві. Саме боретеся зі своїми проблемами. Ви їх вирішуєте. І своєю працею ви вносите великий внесок у наше місто і нашу державу. Хочу побажати вам міцного здоров'я, родинного затишку, тепла. І нехай збудуться всі ваші мрії. Присутні сердечно подякували міському голові за увагу, за подарунки активним учасникам святкового концерту. А у концерті під сурдопереклад співали пісень «Ганна і Маруся Далик», «Назар Кулик», ветерани праці Ема Довганюк та Надія Казмірчук виконали розважальну сценку у лікарні. А Назар Кулик і Ганна Далик рекламували новий пральний порошок. Роль шевця вміло і весело виконав, залучивши помічників із залу, Сергій Боровець. День пройшов цікаво, за що присутні щиро дякували і організаторам, і гостям.